Олексій, ви звернули увагу, що в Києві сьогодні якісь нашестя метеликів. Всі так про це пишуть в соцмережах. Я тільки сьогодні приїхав на сесійний тиждень і побачив дуже гарно, дуже багато таких великих. Цікаво, чи, взагалі, з чим це пов'язано? Важко сказати. Напевно, ну, це жаркий дуже травень був. Я думаю, що якісь зміни відбулись, напевно, щось раніше. Липа розквітла раніше, ніж зазвичай. Незабаром будемо жити в тропіках. Можливо. Бачите, вже не перший рік, я не знаю, як глядачі, в мене відчуття таке, що весни немає. Тобто відразу з холоду ми переходимо в літо. І це вже не перший рік. У нас сьогодні на кухні Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції БПП. Олексій Гончаренко – народний депутат України, заступник голови фракції «Блок Петра Порошенка». У минулому – голова Одеської обласної ради, був членом партії регіонів, вийшов з неї у лютому 2014 року. Одесит – 37 років. Вітаю всіх, хто дивиться четвертий канал. Мене звати Михайло Шаманов. Це програма «44 хвилини». І впродовж цього часу ми говоримо із нашими гостями про актуальне і важливе для всіх нас. І сьогодні у нас студія Олексій Гончаренко. Я вас вітаю ще раз. Вітаю. Ви також можете доєднатися до нашої розмови. Телефонуйте 0800 21 51 40. Почнемо ми з новини з Росії. Московський міський суд визнав винним у шпигунстві українського журналіста Романа Сущенка. Про це у Твіттері повідомив захисник Марк Фейгін. Цитую. Роману Сущенку вынесен приговор, 12 лет строгого режима, жалоба будет подана завтра. Нагадаю, що Романа Сущенка затримали восени 2016 року в Москві. Тоді в російському ФСБ заявили, що Сущенко шпигун і працює на українську розвідку, а в Міноборони України інформацію цю заперечили. Ну і от цікаво, це вже, мені здається, вже понад 70 політв'язнів українських зараз перебуває в Росії і в тимчасово окупованому Криму. Як, ну, на вашу думку, чи все робить українська дипломатія для того, щоб всі українці повернулися додому? Я хотів би нагадати, що, ну, по-перше, це дати оцінку тому, що сьогодні відбулося. Це, знаєте, ну, Путін чітко наслідує Сталіна, воно трішки, да, в менш такому, все ж таки, 21 століття. Абсолютно незрозумілий вирок, 12 років строгого режиму, це фактично є вирок для людини, і Сущенко не хлопець молодий. Тому фактично це якби така смертна кара. І я вважаю, що Україна, ну, і робила, і зробить все можливе, щоб все-таки його забрати. А світ все ж таки, сподіваюсь, що, ну, ще раз побачить справжнє обличчя російського режиму, який просто, ну, ну, не людський і абсолютно сфабриковані звинувачення проти журналіста. Ну, це просто жах. І я розумію. Просто я розумію, що зараз відчувають рідні та близькі Сущенка, і просто хочеться сказати, щоб вони тримались. Я вірю, що Роман найближчим часом буде в Україні. Не знаю, ось я, в мене є така віра, але побачимо, як воно буде насправді. Що стосується обміну і взагалі ситуації з українцями полоненими, політв'язнями в Росії, то за цей час, завдяки дипломатичним зусиллям України, і більш за все цим займається президент України Порошенко та перший віцеспікер Геращенко. Звільнено понад 3 тисячі людей з полону, і в тому числі 3 людини безпосередньо з території Росії, 2 людини з окупованого Криму. Таким чином, певні успіхи є. Але, звичайно, що, ну, що ми можемо зробити, коли Росія просто бере заручників, і ми знаємо, що зараз затриманий знову українець в Москві, і його вже там на 2 місяці, мені здається, суд обрав запобіжний захід, тримати його під вартою в Москві. Тобто я все це дуже так болісно відчуваю, бо сам був в кроці від цього. 3 роки тому мене затримали в Москві на марші пам'яті Бориса Німцова, я поїхав попрощатися з ним. І відправили в відділок «Китай-город» московської поліції. І вже зробили оголошення на її сайті слідчого комітету Російської Федерації, що мене підозрюють в тортурах і вбивстві громадянина Російської Федерації під час подій 2 травня в Одесі. Ну, по-перше, там жоден громадянин Російської Федерації не загинув. По-друге, там, звичайно, що я навпаки там людям медичну допомогу давав. Ну, я до того, що там просто рідні та близькі вже думали, що це може бути на багато років. На щастя, мене відпустили, тому я розумію просто стан родини Сущенка.
Тому я просто, ну, не знаю, що сказати, по-людськи поруч. Як народний депутат України, ми обов'язково піднімемо питання завтра і Сущенка, і Сенцова в Верховній Раді. А в червні в нас, в кінці червня, парламентська асамблея Ради Європи, сесія в Страсбурзі, і ми будемо піднімати питання дуже серйозно, гостро, і Сущенка, і Сенцова, і всіх інших наших хлопців. Ну, далі будемо тиснути на Путіна. Ну і цікаво, що зважаючи на все це, що відбувається зараз в Росії, за інформацією, офіційна інформація і статистика, понад 5 тисяч українців збираються їхати на чемпіонат світу в Росії. Да, я чув таку цифру і... Ну, насправді, може, вони почують нас зараз, і кому ще не пізно, я би здав квитки і нікуди б не їхав. Бо ми даємо можливість Росії шукати собі нових заручників. Ну, тобто, з одного боку, так, заборонити не можна, а з іншого боку, люди не розуміють, що вони потенційні заручники. Так, да, і вони самі себе ставлять дуже серйозну небезпеку. Бо їм здається, що там я політикою не займаюся, то мене не будуть чіпати. Це не так. Вони просто набирають заручників, і цей заручник може бути і політиком, і не політиком. Або, можливо, якісь в них може бути дані, що ця людина, навіть однофамільці якісь, да, там десь засвітиться. Ну, я вважаю, що це є небезпечно. І... Ну, але дорослі люди, що тут скажеш? Сподіваюся, що хтось нас, хто чує, ще раз замислиться над цим і, можливо, змінить своє рішення. Є вже реакція президента України Петра Порошенка на арешт Романа Сущенка. Він, цитую, написав: «Безпрецедентний цинізм російського суду, який за надуманими звинуваченнями засудив українського журналіста Романа Сущенка, доводить, кремлівський режим не зупиниться ні перед чим у своїй спробі зламати дух українців». Кінець цитати. Ну і от цікаво, наскільки можливо зараз обміняти, наприклад, або Сущенка, або Сенцова на Кирила Вишинського? Я думаю, що це одна з тих можливостей, якими ми можемо скористатися. Я не знаю, я не є в предметі, я не веду ці переговори, але я впевнений, що українська дипломатія готова на це, і я, як народний депутат, повністю це підтримую. І ми тут не може бути якихось питань, ми маємо забирати своїх, там, будь-якою ціною, і ми маємо це зробити. Також для мене це і особисто, бо, наприклад, там, півтора року тому в Одесі планували моє викрадення, і була навіть спецоперація, схожа на історію з Бабченка. Не тільки там мене, слава Богу, не збиралось вбивати, а тільки викрасти і покалічити. Тому не було оголошень про те, що мене вбили, а було оголошення, що мене вкрали. І через кілька годин затримали, коли на місці злочину замовника, то, ну, була дана інформація, що це було. І, до речі, також, як зараз Бабченка, було дуже багато розмов про те, про це. А в результаті замовника Путін включив списки на обмін. Це пан Кушнарьов, голова фракції опозиційного блоку в Ліманській райраді Одеської області. Його включила Росія на обмін на українських військовополонених і поміняла. І розуміючи, що людина фактично йде від покарання, ну, в моєму випадку, да, я би хотів, щоб він був покараний. Але я це підтримував двома руками, бо я розумів, що ми маємо можливість за нього забрати когось своїх. І тому ми маємо йти на такі перемовини, ми маємо йти на подібні обміни, бо ми маємо захищати своїх. Яка має бути процедура, хто має ініціювати все це? Це зазвичай відбувається на переговорах в мінському форматі. Проходить через спочатку через підгрупу, в якій Україну представляє Ірина Геращенко. Ну, це може бути по-різному, бо там ми знаємо, що з нашим Ахтемом Чийгозом, наприклад, і його колегою з Меджлісу, це була допомога пана Ердогана, який домовлявся з Путіним про те, що їх віддадуть. Тобто буває різні ситуації, але в принципі це йде через мінський процес. На вашу думку, от суботу, в неділю, не тільки в Україні були такі величезні флешмоби на підтримку Сенцова. Наскільки вони є дієвими, або там, скажімо, наскільки, можливо, Сенцов бачить або чує цю підтримку? Знаєте, в мене тут є такий досвід того, що ми проводили, до речі, в суботу, звичайно, таку ж акцію в Одесі, як долучились до всього світу. І ми такі акції проводили по нашим кримським татарам, в тому числі по Ахтему Чийгозу. І я мав можливість з ними спілкуватись, коли вони вже приїхали в Київ, повернулись. І вони сказали, що вони все це знали. І знали, що окремо ось в Одесі відбувається, там багато акцій було на їхню підтримку. І вони казали, що вони дуже за цим слідкували, і для них було це дуже морально важливо. І що знати, що Україна про них не забула. Тому й думаю, що і Сенцов, і Сущенко знають про те, що Україна бореться і за них, і не забуває їх. І я думаю, що для них це є надзвичайно важливо.
Ну, ще про... Називають її політв'язнем, принаймні не у нас так точно, але в Росії. Про народну депутатку Надію Савченко, вона нібито готувала насильницький переворот. Про це повідомило в СБУ. Результати перевірки на детекторі брехні показали, що Савченко обговорювала плани повалення конституційного ладу. Для цього вона нібито шукала та перевозила зброю. Поліграф також засвідчив, що Савченко готувалася здійснити теракт в урядовому кварталі та будівлі Верховної Ради. Ну і от цікаво, на вашу думку, ну, тобто вона і до цього, в принципі, не заперечувала, що вона все це планувала. А потім поліграф, і знову ж таки, наприклад, Віра Савченко, її сестра, почала заперечувати, що, мовляв, СБУ не так все подає цю інформацію. Чим справа може, на вашу думку, закінчитися? Вироком. Ну, має бути вирок. І вирок суд має сказати, винна Савченко чи ні. Але ви праві, те, що і ми всі пригадуємо, вона, в принципі, не заперечувала. Вона казала, що я там, да, і українці там. Ну, тобто вона багато чого казала, але самого факту цього не заперечувала. І не тільки цих планів. Вона не просто це планувала собі в голові, або обговорювала там з Рубаном чи з кимось іншим. Ну, наскільки це звинувачує її слідство і підтверджує зараз поліграф, але вона обговорювала це з представниками так званої ДНР, яка є терористичною організацією, яка вбиває кожного дня українських солдат та офіцерів. І Савченко є офіцером української армії. Чесно кажучи, для мене це було дуже шокуючим дізнатися, що вона є в контакті з представниками так званої ДНР, яка є просто маріонеточним, зрозумілим таким, ну, маріонеткою в руках Кремля і більш нічого. І це люди-вбивці. Тобто я не кажу, що там всі на Донбасі, да, це навпаки, але ось ці люди, які є там міністрами ДНР, голова, ну і так далі, ну це є просто вбивці, вбивці українців. І про що з ними може розмовляти народний депутат України, я просто не уявляю. У нас зараз на зв'язку Віра Савченко, сестра Надії Савченко. Пані Віра, добрий вечір. Пані Віра, ви нас чуєте? Алло? Давайте спробуємо ще раз зв'язатися, ми поки продовжимо нашу розмову. На вашу думку, вона сама все це планувала, чи все-таки ми можемо прогнозувати, що в неї був, наприклад, ліковод? Дуже важко сказати. Я, знаєте, така матерія, мова йде про людину, людину з дуже там непростим життям, да, і людину, за яку я там в Москві ніс її портрет, не в Києві, а в Москві, що звільніть Савченка. На тому ж самому мітингу, маршу пам'яті Бориса Німцова. Тому вся ця історія навколо Надії мені особисто була дуже боляче. Вона далась. І думаю, що не тільки мені. Це величезне розчарування мільйонів людей. Тому давайте зараз, хто були ляльководи, не були. Єдине, що я розумію, що перше, будь-які контакти, ось такого, не для того, як вона спочатку казала, що я їду там в Донецьк домовитись про звільнення українських полонених. Да, а будь-які контакти з цими, ну, просто нашими ворогами, відкритими, які вбивають українців, з боку офіцера та народного депутата, ну, є просто неприпустимим. Це порушення присяги і народного депутата, і офіцера. Ну, як на мене, це просто якби якась крайня історія, за якою вже навіть не знаю, що можна шукати. Це перше. І по-друге, якщо б, не дай Боже, плани Савченка втілили життя, це ж мова йде не про те, що там би загинули депутати, якісь високопосадовці. Мова йде про те, щоб вся країна поринула в хаос. Ну, тобто уявимо собі, да, там теракт в Верховній Раді з нищенням там сотень людей, до речі, не тільки політиків, а там багато журналістів, техперсоналу і так далі, і так далі. І країна просто опиняється в хаосі. Ну, найкращого подарунку Путіну, ну, просто, ну, не можна уявити собі. І ще все це робиться руками не російських спецслужб, не російських там якихось, я не знаю, літаків, а руками українців, народного депутата України, та ще й людини, яку знає весь світ, за яку боролася Україна. Ну, це був такий жахливий сценарій, що просто... Ну, зараз якраз на зв'язку Віра Савченко. Спробували ще раз зв'язатися. Пані Віра, добрий вечір, ви нас чуєте? Алло, пані Віро, ви нас чуєте? А, так, зараз чути. Чудово. Запитання таке, наскільки я розумію, ви заперечили заяву СБУ про, власне, те, що поліграф підтвердив всі наміри Савченко. Надії мається на увазі. Послухайте, я не знаю їхніх заяв, я втомилася слідкувати за їхніми заявами, щоб їх заперечувати.
ще спростовувати. Я хочу нагадати суспільству, українцям в першу чергу, що спочатку СБ казало, що перервали, тому що неможливо провести. Зараз вони кажуть, що вона сама відмовила. Так от я хочу освіжити їм пам'ять, що Надія наполягала на цій процедурі. Більше того, максимально публічно. Вони відмовили, мотивуючи, що це стрес, і якщо будуть журналісти присутні, це буде заважати. Будь ласка, виведіть тоді стрім відеокамери, яка пише цю процедуру, стрім, прямий ефір. Теж не зроблено. А зараз вони кажуть, що вона сама відмовилась. Ну це відверта обман. Або вони щось там забули для себе. Друге, вони задали питання сторони обвинувачення і жодного від сторони захисту. Третє, вони задавали питання постійно одне й те саме, чи хотіла взяти владу, а відповідь негативна. Ні. Тобто це скасовує мотив злочину. Немає, навіщо ж тоді спати, якщо не брати. То, на вашу думку, процедура поліграфа була проведена непрофесійно? Вона була, це на мою думку, це взагалі була не процедура поліграфа. А це просто просили експертів, де галочки, або в допит в приміщенні СБ. А навіть не в Київському інституті досудових експертиз. А просто запросили експертів, які потім сказали журналістам, що впродовж 2 днів вони дадуть результати. Але як я не намагалася запитати у слідчого, чому немає результатів, будь ласка, оприлюдніть. Він казав, що в нього теж їх немає. І от не пройшло вже майже 2 місяці, і вони оприлюднюють результати. Тоді в мене запитання до нашого лжепрокурора. Може, в нього теж проблеми з пам'яттю? А як на рахунок того, що він заявляв, що Надія обучена обманювати поліграф? І там неправдиві покази. А зараз вже правдиві, вже підходять? Тобто добре, вони вже питання написали таке, сочинення тобто це на тему. Означає, якщо ви не довіряєте процедурі, це означає, що Надія буде погоджуватись нам на наступну процедуру? Тобто ще буде один поліграф? Я зрозуміла. Служба працює на випередження, тому що адвокати Надії подали клопотання ще минулого тижня, і ми оприлюднювали на сторінці Надії в Фейсбук про повторну процедуру. Можливо, там залучення міжнародних експертів. Питання не в довірі експертів з науково-дослідного інституту. Будь ласка, можна український поліграф, ну, Надія на цьому сама наполягала. Просто, чого ж вони так хитрять? Чи вони взагалі думають, що ми дурні повні і з такою короткою пам'яттю? Чи вони спочатку говорять, то неправда, то не підходить і зупинена процедура, а зараз вони кажуть, що то все правда і вона сама відмовилась? Так, як адвокати подали на повторне, вони викидають інформацію. Так, дякуємо. Віра Савченко, сестра Надії Савченко, була на зв'язку. От цікаво, до речі, в суспільстві запитання, наскільки суд буде брати до уваги от ці докази поліграфа? Чесно кажучи, я не юрист. І не дуже знаю, як це розглядається в суді, і поліграф, наскільки він має юридичну силу. Мені важко на це відповісти. Я розумію, що до суду над Савченко буде прикута дуже багато уваги. Цей суд буде відбуватися, ну, точно, що під увагою величезної ЗМІ. І ми всі побачимо це самі. Я хочу ще раз повторити, я не був присутнім на поліграфі Надії Савченко і не міг би бути, та й не хотів би, чесно кажучи. Але я був присутнім в Верховній Раді, коли ми голосували питання щодо зняття з неї недоторканності. Вона нічого не заперечувала. Це треба чітко розуміти. Тобто вона нічого не заперечувала. Навпаки, деякі речі вона підтверджувала прямо. Тому зараз сказати, що цього не було, ну, як на мене, це трішечки якби намагання. Я розумію сестру, будь-яка людина рідна хоче захистити своїх близьких, це є нормальним, і хоче вірити їм. Я, пані Віра, може, нічого взагалі не знала про якісь плани, якщо суд доведе, що вони були в Савченко. Але я не чув від самої Савченко обурення, чи ж якихось сказати, ні, нікого такого не було і так далі. Тому, ну, для мене, в принципі, чесно кажучи, все є очевидним. Але це має сказати суд. Ну, власне, і суд винесе вирок. І це буде вирок, який, ще раз, це буде точно дуже прозоро, тому що за цим будуть слідкувати весь світ. І коли я приїхав в Парі, і там бігав такий собі кореспондент Первого каналу, які там, ну, просто провокатори такі під егідою, це не журналісти, а такі провокатори з Москви. Російського Первого каналу, да? Да, російського Первого каналу, да, звичайно.
в футболці Фрі Савченка, то я розумію, знаєте, якби їхнє намагання використати цю ситуацію. Давайте ще про одну тему згадаємо. Журналіст Аркадій Бабченко, смерть якого інсценувала СБУ, просить 50 тисяч доларів за ексклюзивне інтерв'ю. Про це він написав у своїй сторінці у соцмережі. За словами Бабченка, такі гроші йому потрібні, аби почати життя з нуля. Давайте послухаємо його цитату. Коллеги, я все понимаю, но поверьте, у меня сейчас такой ворох проблем, мне нужно в очередной раз жизнь заново с нуля строить, чтобы я мог думать еще и о том, как делать вам рейтинги и контент. Поэтому давайте так, 50 штук баксов и эксклюзивное интервью ваше. Це підтвердила телеведуча Олеся Бацман, яка пропонувала журналісту стати гостем моєї програми. Давайте зараз послухаємо цитату Бацман. Гостем моей программы он был месяцев 7 назад. Аркадий сказал, что теперь эксклюзивное интервью он дает только за деньги, рассматривая сумму от 50 тысяч. И добавил, что за 60 тысяч он точно согласится. Ну и цікаво, что після там через пару годин я. До речі, я от, мені цікаво, ми сьогодні вже такий певний сарказм був, я намагався додатися в друзі Аркадію, і цікаво, чи попросить він за це грошей, чи ні. Ну, от ми, я в очікуванні. Ну і цікаво, що потім з'явилася на його сторінці така постскриптум після його посту, після того, як він попросив, власне, гроші, що, мовляв, я зараз не цитую, бо там нецензурна лайка, а от кілька речень просто прочитаю. На ваш канал я, безусловно, обов'язково приїду, тільки попозже, на Абрамсі, не для інтерв'ю. Ну і от питання, тобто спочатку, от, так само, як Савченко, спочатку з'являється герой, потім його там намагаються врятувати, ну або жалоба всеукраїнська, і потім от якось дивно виглядає, потім він перетворюється на антигероя. Така українська традиція. Давайте дорослішати. Просто, давайте. Давайте будемо менше робити кумірів. Да? І Бабченко це дуже хороший журналіст. Я читав його дописи, я не знайомий з ним особисто, тому тут, знаєте, в мене нема жодних мотивів. Але я читав його дописи на Фейсбуці, і це сильний журналіст, який опинився в дуже складній життєвій ситуації. І повірте мені, що витримати це, ну це психологічно серйозне навантаження. І я думаю, що він просто хороший журналіст, який опинився в дуже складній, скрутній ситуації. Він вийшов з неї, але зараз на нього ну просто лється там все, що завгодно. Я вже казав на початку передачі, я просто розумію його в тому сенсі, що коли там в мене відбувалася схожа історія, то головне, що я чув, що все це піар, що я це сам собі зробив, що нікого немає, нікого не затримують. Але потім затримали ні бомжа, там, вибачте. Але ж ви потім гроші не просили за інтерв'ю? Ну, я не просив, слава Богу, і ваш канал я прийшов. Про те, що це важко. Це по-людськи важко, коли ти реально... А я вірю, що Бабченко був в кроці від смерті. Тому що ми бачили і по Шеремету, і по багатьом, і по Вороненкову, і Аміні Акуєву, Асмаєву, ну багато хто з колишніх росіян, або які там працювали, яких вбивали на території України. І це не може бути випадковість. Це не один, не два, не три, не чотири вже рази. І з Вороненковим хочу нагадати, що був вбитий виконавець, і, ну і так далі. Тобто є багато доказів того, що відбувається. І коли ти все ж таки врятований, а багато людей з цього починають там реагувати, там кепкувати. Да? Ну там, наприклад, я читав один допис дуже шанованого до того моменту мною журналіста, головного редактора одного великого журналу, щоб я не робив комусь рекламу, який написав, що ви що, якби у нас же обложка, ну хто там діє. Да, причому я спочатку подумав, що це жарт. Ну, знаєте, людина пожартувала, так, може, і навіть дотепно, але я прочитав допис, це не жарт. Тобто, це мо людина, якби серйозна, якби так, а що ж нам робити? Тобто, знаєш, умерла, так умерла. Ну, вибачте, тобто, ну, ми переходимо певні межі. Тому, можливо, щоб все це зняти, і він вже якийсь такий епатажний крок зробив. Я не думаю, що Бабченко очікує 50 тисяч доларів за інтерв'ю. Ну, але обіцянка приїхати на Абрамсі, на телеканал. Да.
те ж саме. Я не знаю особисто людину. Я розумію, що психологічно він в важкому стані. І йому треба психологічна допомога, а не те, щоб його там смикали. Бо я як політик там багато чого в житті пережив і вже звик до того, що там, ну, до якихось речей. Напевно, журналісту або просто звичайній людині це набагато важче. Тому я якби хочу з розумінням поставитись. І головне, я все ж таки радію, що ми врятували, ми, я маю на увазі українські спецслужби, врятували життя Аркадія Бабченка. І, бо я, ще раз повторюся, я абсолютно впевнений, що це було абсолютно серйозно. Я знаю, що ці докази наведені і міжнародним організаціям, і з послам Великої Сімки. І там, ну, все є беззаперечно. Тобто все, всі все зрозуміли. Да, так, і тому я просто щасливий, що він живий, бо я також був дуже розстроєний, коли я почув цю новину. І, ну, було дуже якби боляче, що його вбили. Слава Богу, він живий. Що далі відбувається, давайте з розумінням просто до цього ставитись. І не робити, і при цьому не казати, що якщо там на Бабченка полювали, це автоматично означає, що він є там супергерой. Ні, але ж ситуація це просто продовжується. Людина. Це мається просто на увазі людина. Оприлюднений, точніше, не оприлюднений, це список нібито 47 осіб. Журналістів почали викликати до СБУ. В мене особисто мій товариш, одеський журналіст, я якого знаю, його викликали до СБУ, і він виявився в цьому списку 47. І я ось навіть з ним там спілкувався. Повірте, це на людей впливає. Ну, це не проста інформація, коли ти розумієш, що хтось, можливо, там, да, навіть не те, щоб завтра, але, в принципі, планує тебе ставити якісь розстрільні списки. Це, ну, це важко. Це важко. Я розумію. А питання, от як це вплине на репутацію, зокрема, наприклад, правоохоронних органів і президента, у якого зараз рейтинг не дуже високий? Ну, щодо рейтингу, це будуть вибори, і люди оберуть, кого хочуть. Хочуть цього президента, хочуть іншого. В нас, слава Богу, вільна демократична країна, не Росія, де перепризначають царя. А в нас будуть люди обирати, хто буде президентом. Що стосується спецслужб, я вважаю, що наші спецслужби спрацювали, ну, невідмінно. Моя оцінка. І зупинили злочин, врятували людину, задокументували замовника, ну, який є там, да, і одним звіном є цієї цепі, але чи вони мають далі, вони дали, сказали, що є докази російського сліду, да, в цьому, очікуємо на це, ну, це, я так розумію, буде на суді там звучати, ну, це серйозна робота. Ну, і головне, власне, покаже все це суд, головне, і замовник, це покаже, і безумовно, виконавець. Суд, але ще раз, давайте не шукати часом темну кішку, чорну кішку в чорній кімнаті, де її, насправді, і немає, а зараз просто порадіємо за Аркадія Бабченка і його рідних, що людина пройшла на крок від смерті, і він живий. Це головне, а його там тимчасові психологічні реакції, ну, воно буває в кожній людині. Ну, і несподівану заяву сьогодні зробив прем'єр Гройсман, або антикорупційний суд, або відставка. Володимир Гройсман пообіцяв залишити посаду прем'єр-міністра, якщо Верховна Рада не ухвалить закон про створення Вищого антикорупційного суду. Про це він заявив на спільному брифінгу з спікером парламенту Андрієм Парубієм. Давайте його послухаємо. Я, як прем'єр-міністр України, прийняв для себе рішення. Якщо цей суд справедливий, незалежний, не буде утворено, я складу з себе повноваження прем'єр-міністра України і подам у відставку. Ну і на слова прем'єра вже відреагували в найбільшій парламентській фракції, в блоці Петра Порошенка. Очільнику уряду порадили займатися тарифами і зазначили, питання створення антикорупційного суду не входить у зону відповідальності Кабміну. І от тут цікава така річ. Справа в тому, що я журналіст, та, і звичайний український громадянин, але я можу Гройсмана зрозуміти, тому що однією з головних вимог Міжнародного валютного фонду є створення антикорупційного суду. І без цього траншу очільнику уряду буде дуже важко втримати економіку. І тому, я підозрюю, от він почав ставити такі ультиматуми. А Верховна Рада, ну, почала трохи затягувати цей процес. І всі, і не тільки прем'єр, уряд, всі українці, коли ж нарешті ухвалять закон про антикорупційний суд? Знаєте, я з вами не погоджусь. Ну, по-перше, щодо затягування. Якщо б ця заява була тоді, коли взагалі ідея антикорупційного суду була озвучена, а це було, мені здається, десь з рік тому, да? Ні, навіть більше, коли він був прописаний в Конституції, що такий суд теоретично може бути під час судової реформи, то одне. Тут зараз йде, ну, реальний процес. Тобто закон розглядається в другому читанні, кожен день ми розглядаємо правки, і цей тиждень вирішальний.
Тобто на цьому тижні все одно це питання буде вирішено. І в четвер буде голосування. Я не знаю, можу прогнозувати його результати. Я сподіваюся, що позитивні. Я особисто, можете, і глядачі зможуть пересвідчитись, що народний депутат Олексій Гончаренко проголосує за створення антикорупційного суду. Як я голосував в першому читанні, я це підтримую обома руками. Но якраз тут затягування немає. Тобто, якщо б це відбулося між першим та другим читанням, така заява пана Гройсмана, я би її також більше зрозумів, що давайте, хлопці, швидше. Але ось воно відбувається. Трішечки схоже на те, що ми розуміємо, що процес закінчиться позитивно, чому також до цього не долучитися. Це перше, якби політична така оцінка. А тут є, як політик, бо Володимир Гройсман має на це повне право. Бо кожен політик має право на будь-які заяви і дії. Це такий піар. А я кажу, ну, я або перший. Я, або перший варіант. До речі, якщо проаналізувати слова Володимира Гройсмана, там не сказано, якщо ви не приймете закон про антикорупційний суд. Якщо такий суд, чесний і справедливий, не буде створено, то я піду у відставку. Але навіть якщо ми прямо в четвер проголосуємо антикорупційний суд, а я сподіваюся, що це відбудеться. Його відразу не створять. Це не є можливим. Це мінімум півроку. Це півроку для набору суддів, для прийняття підзаконних актів. Ну, багато чого треба зробити. Там, від приміщень, ну, так, і так далі, і так далі. Тобто, в найкращому випадку він запрацює 1 січня. А як ми дізнаємося, що він чесний і справедливий? Що це, ну, це ж, знаєте, це взагалі така, хтось вважає чесним Печерський суд. А в когось це викликає посмішку, да, і не тільки. Тобто, справа про чесний і справедливий, то вона взагалі вже робить це дуже суб'єктивним таким. Чи це чесний, чи він справедливий. Ну, побачимо. Тобто, як мінімум до першого вироку топ-корупціонеру, а цей вирок, якщо, да, уявимо собі, що 1 січня суд запрацював, ну, скільки там займе? Ну, мінімум там 3-4 місяці займе розгляд однієї справи. Це мінімум. А там, там же справи не те, що хтось когось там по пиці вдарив, чи там, не дай Боже, вбив. А там мова йде про злочини, змови, економіка, схеми. Ну, це складне судове засідання. Це місяцями може воно тривати. Навіть в самому чесному і справедливому суді. То тоді виходить, що це вже мова йде про наступний рік, невідомо коли. Коли і так, після парламентських виборів, цей уряд, він піде у відставку, згідно Конституції України. Будь-який уряд іде у відставку. У нас... Тому ось, якби я не до кінця зрозумів цю заяву, хоч, якщо її рахувати як заяву прем'єр-міністра, але якщо її рахувати як заяву політика Володимира Гройсмана, то все є зрозуміло. Він висловив свою позицію, як політик він має на це право, і все. От ми зараз, до речі, про у політтехнолога і запитаємо. У нас на зв'язку Денис Богуш. Пане Денисе, добрий вечір. Да, добрий. Алло, ми вас не чуємо. Да, добрий вечір. Алло, пан Денисе. Алло, добрий вечір. О, тепер добрий. Тепер добре чуємо. Отже, як би ви розцінили цю заяву Гройсмана? Тобто, ну, я б назвав це взагалі ультиматумом, або я, або антикорупційний суд. Смотрите, ну тут є два, ну, как бы важних моменти. Перший момент это то, що у Гройсмана нету такого серйозного влияння на Верховну Раду. И особенно вот после опубликования последних рейтингов, где все понимают, что рейтинги ну, как бы тех политических партий, которые сейчас в парламенте, они очень серьезно падают. И у Гройсмана есть сейчас достаточно высокий рейтинг, на который можно было бы уйти красиво на подъеме, так скажем. Ну, так как у нас антикоррупционный суд – это одна тема, а второе – это переговоры с МВФ, о том, что надо поднять на 60% тарифы на газ. И это очень сильно ударит по населению. И я думаю, что тогда у Гройсмана не будет высокого рейтинга, и ему тогда будет, он будет уходить с позором. Вот. А сейчас он может красиво уйти, сказать, о, ребята, вы не захотели и ну, сделать антикоррупционный суд. А я ж такой вот хотел, вот, чтобы вот все было хорошо, и я думаю, что вот это одна из игр, и он таким образом тоже шантажирует и президента, и Верховную Раду, что он такое сделает. Ну, власне, а Верховна Рада еще на цьому тижні ухвалить цей закон? Ну, значит, он может не уйти, но значит, он добился всего, и все у него хорошо, и он молодец. То есть он лише завдяки Гройсману Верховна Рада ухвалила цей закон. Не, ну он же сказал, ребята, вот если вы не ухвалите, ну просто там же верховнорадейская коалиция, типа, которая, ну как бы де-факто ее нету, но считается, что она есть. А кабинет, ну получается, он базируется на этой коалиции. Народного фронта и БПП. И
все правительство, ну, как бы, ну, базируется на том, что есть эта коалиция. Но если она посыплется, то, ну, ни уряда не будет. С другой стороны, если Гройсман вот их таким образом шантажирует, чтобы они что-то поделали. Ну, реально, ну, голосов, ну, очень мало на эту тему. Зрозумів. Дякуємо, пане Денисе. Денис Богуш був на зв'язку, він політтехнолог. Одразу... Я, знаєте, тільки один коментар я хотів би дати, що якщо ця мова йде, ну, якби про якісь речі, я би сказав, там, реальні, да, не про політику, не про піар, то це можна зробити, наприклад, на засіданні фракції, в будь-якому закритому режимі. І повірте, що це ось такому в особистому спілкуванні, ну, це може прозвучати набагато серйозніше. Коли це робиться через, тобто через телевізійні засоби масової інформації, які чують мільйони людей, йде звернення до 400 людей, бо насправді тільки 400 людей будуть голосувати, всі інші голосувати не будуть, то тут є певні питання щодо того, про те, щоб назвати це просто політикою. І це якраз є зрозумілим, бо у нас наступний рік – це великий політичний сезон, у нас в березні вибори президента, скоріш за все, в два тури. Бо, ну, ми бачимо там по всіх рейтингах, там жодного політика немає навіть 10%. Тобто два тури, це означає, що кінець березня, потім середина квітня, другий тур, потім ми відразу входимо в парламентську кампанію, яка на кінець жовтня. Тобто весь наступний рік – це рік виборів. І я так розумію, ми вже бачимо нові борди по країні розвішують, нові обличчя, нові, тобто старі обличчя, але в новому вигляді, з новими гаслами. І це почалася кампанія. І Гройсман є політиком, і він шукає собі майбутнє після цього політичного сезону. Повірте мені, в цьому немає сумнівів. Ну, це нормально, так кожен політик робить. Тому він так вважає, що це є правильно, політично. Це треба розглядати виключно, не треба переводити це в площину, як МВФ, економіка. Це виключно політична історія, політична і політична заява. Є припущення, до речі, що якщо депутати не проголосують за цей закон про антикорупційний суд, то президент розпустить парламент і будуть позачергові парламентські. Є такі чутки, які ходять, але вже цими чутками про розпуск парламенту лякають давно. Скоріше за все, це також, можливо, хтось такий інструмент використовує, щоб депутати все ж таки голосували, бо насправді крихка більшість в Верховній Раді, я бачу, за цей закон. Побачимо, скільки буде в кінці кінців голосів. Але, в принципі, ну, там 300, я думаю, що не буде. І буде важко. А закон потрібен. І закон потрібен не МВФ, а закон нам потрібен. Я не знаю, в мене немає, знаєте, я не дуже очаровуюсь. Я не впевнений, що цей суд дійсно стане, ну, якимось переламним моментом. Але я точно впевнений, що гірше не стане. Треба спробувати. Треба створити суд, який відібрати разом з іноземцями людей, щоб ці люди були, розуміли, що в них є захист, в тому числі охорона цілодобова, дуже висока зарплатня, дуже високий соціальний пакет. І тоді ми можемо сподіватися на те, що вони почнуть саджати топ-корупціонерів. І треба спробувати це зробити. І це потрібно країні, не МВФ. Тому я дуже сподіваюся, що цей четвер стане результативним. До речі, в порядку денному стояло голосування на вівторок. Чи все-таки голосування стає і зараз на вівторок, якщо ми розглянемо 600 правок за завтра. Теоретично це є можливим, але практично, якби ті, хто кожну цю правку читав, і кажуть, що автори цієї частини правок, вони будуть наполягати, виступати, і нам не вистачить ані вівторка, ані середи для того, щоб ми їх розглянули. Тобто це ж залежить від кожного. Якщо кожен депутат, автор правки, буде просити слова і вимагати виступу, то це затягнеться. І тому реально, там, ну, але точно, навіть якщо вони всі вирішать виступити, нам точно вистачить вівторка і середи, і на четвер ранок ми виходимо на голосування. Таким є, в усякому разі, аналіз, знаєте, як кажуть, старожилів, які вже багато пройшли великих законів з великою кількістю правок. Тобто, можливо, це і вівторок, але, скоріш за все, четвер. Ну, тобто, і останнє запитання. Ви вірите, що все-таки на цьому тижні це буде завершено? Епопея з антикорупційним судом? Я точно буду голосувати. Я точно впевнений, що більшість БПП проголосує. І дуже хочу, щоб ми проголосували в цілому цей закон. Дати 100%, ну, це не про український парламент точно. Але я дуже сподіваюся, що ми це зробимо. Дякую вам дуже за те, що завітав до нас на кухні. Час ефіру добіг кінця. Мене звати Михайло Шаманов. В мене в гостях був заступник голови фракції БПП Олексій Гончаренко. Ну, а зараз дивіться новини.